А там русских, ё-моё! Здоровезні такі кабани. Там фік-фік-фік-фік. Я так опух, два жмура сидить. Я фук-фук-фук-фук. Я бачу, що він вмирає вже все. Я до нього кричу, чого ви прийшли? Ви слишком хорошо живете. Я косив від армії, тому що там не було що робити. В Тернополі дві частини військових було, я побачив солдат. Я не хотів бути схожим на них. Ну от чмоні. Ми пересете. Страх завжди є. Це тільки в дураків страха немає. Угу. Лучше перебзять, чим не добзять. Да. Коли їде 20 танків, в тебе 6 гранат противотанкових. Я і зараз боюсь смерті. Я хочу жити вічно. Нам треба не 100 тисяч, нам не мільйон. Дайте 100 мільйонів снарядів. Самі ми не справимось. Війна ще довго буде. Нам жити з ними вічно. Вся планета практично була впевнена, що ми програємо війну. Ну що, нам всім це, ну знаєш, побільше їх з собою забере. Ти був впевнений 100%, що ти будеш 200. Або здохнути, або в полон. От саме першого руського, коли побачив і не вальнув його, га-га-га-га, отако розмовляють. Вам всім звіздець. І вони до мене, звізда-звізда. Всю дорогу хотів в туалет дуже сильно. Я кажу, я тобі зараз оброблю автобус. Кирюша позивний. Садіст садістів. Злочинець-наркоман. Аеропорт Шереметьєво, аборт такий-то такий. Опа, думаю, все. Я так воно малював і стою в дзеркало дивлюся. А він не стирається. Я не хочу, щоб мене люди ненавиділи. По-перше, в неї чоловік. По-друге, він постійно вдома. Сьогодні Астафєва, завтра Полякова там. Михайло Діанов народився 1 травня 1980 року в Тернополі. Український військовослужбовець, героїчний оборонець Маріуполя. Почесний громадянин міста Тернопіль. З 2015 року є учасником російсько-української війни. Будучи морським піхотинцем, разом з азовцями перебував під час штурму Маріуполя на території заводу «Азовсталь». Пройшов російський полон. Неодружений. Має доньку. Міша, доброго дня. Доброго дня. Красивий день в Києві. Ми стоїмо біля Андріївської церкви. Таке прекрасне місце в Києві. І зараз попрямуємо далі, подивимося, як цвіте все в Києві. Так. І будемо розмовляти. Добре. Ви народилися в Тернополі. Так, в Тернополі. Файне місто Тернопіль. Ну, не дарма брати Гадюки не про Львів написали, а про Тернопіль. Так. Хоча самі зі Львова. Що в Тернополі є таке, чого нема ані в Києві, ані в інших українських містах? В центрі міста величезне озеро. Десь приблизно 3 кілометри на півтора. Прямо в центрі міста. З одної сторони ліс іде, з другої сторони місто. А я ж знаю, що ви рибалка, так? Я люблю рибу ловити. Різну. І спінінгами, і на поплавок. Ну, різні бувають. Ну, в цьому озері ви ловили рибу? В нашому? Звичайно. Да? Звичайно. Що там ловиться? Там є така величезна різноманітність. Озеро 60 якогось року створено. Прийшов, приїхав в Тернопіль і побачив, що болото. Болото. Ресурсів багато Радянського Союзу, да. Тим більше Хрущов. Він каже, зробити запас, стратегічний запас прісної води. А-а. Там річка текла всеред, от вона йде. І вирили повністю котлован величезний, величезне озеро. В 60 якомусь році, 62-му чи 64-му, не пам'ятаю. І з того разу, і з того часу озеро не спускалося взагалі. Ні разу. Там риби просто тьма. Ну, її дуже важко зловити. Ну, ви Тернопіль любите? Ви патріот Тернополя? Тільки. Тернопіль – це для мене і тернополяни, то трошки і інша порода людей. Я кажу, центр Західної України, культура з різних країн. І воно тако згладилося, якась така тернопільська мова, тернопільські… Воно особливо, які... правда? Так, так. Я ж кажу, у Львові тому, що такої багато мови немає, в Івано-Франківську такої ні мови немає. Я ж кажу, Львівська, Франківська область, Чернівецька, Рівенська, Волинська, вони мають кордони з іншими країнами. Да. І з нами одночасно. Тобто з кожної країни ми звітами якоїсь культури трошки, звітам, і лемківські в нас є, і гуцульські мотиви в мові. Ну, цікаве дуже місто. І люди ну, зовсім інші. Добріших людей я ще в житті не бачу. І зліших до я так само більше не бачу. Бо є за що? Ну, звичайно. Я думаю, що ви ніколи не сподівалися в дитинстві, в юності та й пізніше, що згодом станете почесним громадянином Тернополя. Ніколи не знав.
До речі, ми з Пташкою перші почесні громадяни Тернополя живі. Перед тим давали тільки посмертно. От Пташка і я маємо перші за всю історію Тернополя. Ви часто гуляєте Тернополем? Так, я дуже люблю ходити пішки, дуже. Так. І, припустимо, якщо я йду в інший кінець міста мені треба, я йду пішки. Я люблю ходити пішки, ну, для здоров'я дуже гарно. Деколи нога ще відмовляє, тому що вона перестрілена, і треба її далі розробляти. Тому так. І добре, що Тернопіль – невеличке місто, і можна пройти. Дуже. Я, до речі, був здивований, коли ФСБшники мене допитували на першому допиті і питають, ти звідки? Я кажу, з Тернополя. А він каже, а де це? Ну, бачите. Ви напали на країну, і ви не знаєте обласного центру. Нехай найменше, але обласний центр. Львів знає, там, Івано-Франківськ, Тернопіль. А де це? Ну, ви що ви йому пояснили? Тим більше мене, я кажу, Западна Україна. І що, теж сюди приїхав? Я кажу, ти откуда? Он з Ростова-на-Дону. А якщо б у тебе у Стелімське щось було таке, ти би приїхав? А він каже, ну, це романтика. Яка романтика? Це я ще в першому інтерв'ю це от я казав. Вони нам таких ФСБшників дали. Я думав, що то прийдуть лучші з лучших. Допит буде такий. А де ж їх взяти? Конкретний. Ні, ну це ж заостали хлопці вийшли. На допит треба лучших із лучших ФСБшників. Вони як почали зі мною говорити, коли вони не знали, що таке Тернопіль, коли вони не знають, що це обласний центр. Ну все. Я тоді почав вже там стібатися з них. Вони питають, де схорони, там що. В лісі де. Та я кажу, ну що, ну. Танки стоять, 64-ка, кажу, стоїть і 72-ка. Де? Я кажу, в подвір'ї. Коли я зрозумів, що вони не знають, що таке Західна Україна, почав просто стібатися. Вони після першого допиту, ну, дійшло до них, вони побили так хорошенько. Так, ну, я посміявся, та і все. Вони, ну, дураки. ФСБ, там, ну, ви подивіться, який народ, який президент. То які інші. Там повністю вся деградована сіра маса. От всі. Це не то, що болото. Це... Мало того, вони, до речі, коли Маріуполь захватили, коли вже зайшли, Маріуполь, хоч і розбитий повністю вщент, але комунікації цілі. Угу. І вони в шокі. Просто коробку побудуй, а всі комунікації нові, все сучасне. Вони ж звикли користуватися тим, що було з Радянського Союзу. Самі ж нічого не будували. Росія саме. І вони йдуть все глибше, глибше, глибше. І так далі і буде. Судячи з прізвища, у вас болгарське коріння. Так, так. Да? Так. Хто болгари? По батьковій лінії. По батьковій лінії прадід був болгарин. В нього було прізвище Діянов. Угу. Діянов. Але паспортистка, коли записувала, вже саме паспорт видала, написала Діанов. Угу. Чи вона це спеціально зробила? Чи вона помилилася, ніхто по сьогоднішній день не знає. І так з'явилося прізвище Діанов. Трошечки про батьків розкажіть. Бо така героїчна дитина ж не може в простій родині з'явитися мама, на світ. Мама народилася в Дагестані, в Махачкалі. Да? Так, в Махачкалі народилася. Її рідний батько був військовим. Я його... І там служив просто, так? Так, так, так. Це ще давно. І потім... Бабуся з рідним дідом розлучилася, вийшла заміж за іншого. От він зараз в Самарі там. І бабуся, і дід. І зараз? Зараз вони в Самарі. Я з ними не розмовляю з 2014 року взагалі, а дід підтримує Путіна. Дід... І вони українці? Ні. Вони дід русський, але він мені не рідний. Ага. Він відчим. Угу. Він підтримує Путіна. Він конструктор реактивно-турбінних двигунів. От життя, да? Як він на Байконурі 32 роки пропрацював конструктором. Угу. Я ж кажу, один з людей, хто запускав Гагаріна в космос. Корольов мою маму цей шампанським пригощав. Така, а потім інтелігенти. І зараз він повністю підтримує Путіна. Я прізвище говорити не буду, хай собі там і живе. Але я не знаю. А бабуся знає, що з її онуком сталося? Звичайно, і баба. Мама вже з ними не спілкується теж. Ще до того, як я попав в полон, вона ще з ними спілкувалася. Там і переписувалися, і по вайберу вони там зізвонювали. Ну, мама ж. Так. Але після того, коли я попав в полон, а ті далі
баба рідна, все одно. Ну, а вона українка? Да, виходить. І все. Я з ними не спілкуюся, спілкуватися не буду ніколи взагалі. У мене нема до них ненависті, в мене до них, ну, російське слово, безразлічі. Mm-hmm. Живуть собі там, нехай собі там і живуть. Діда нормальна пенсія, в баби нормальна, баба педагог. Баби ще таке, ну а в діда пенсія, ого, там на наші гроші десь під 100 тисяч гривень пенсія. Так? 500 тисяч? Під 100 тисяч, ага. Під 100 тисяч гривень, приблизно біля 100 тисяч. Mm-hmm. Ну, дуже багато. Ну, так. Ну, але він скаже, він з конструктор. А їх там лілеють дуже сильно. Так, да, от що Путін робить, він усім силовикам, таким людям, на яких він стоїть, на яких стоїть його режим, він платить багато. Так, ну, він створив дуже велику помилку в себе. В нього сталося те саме, що сталося в 1917 році. Основні мозги потікали з Росії. Тобто люди, які реально фахівці, спеціалісти. А було небагато. І ті втікли. І все, і там крах, ну, там крах неізбежен просто. А ви знаєте, що найкращий подарунок – це книга? Вот такая. І вот такая. І вот такая. І ще много-много різних моїх книг с дарственной надписью. Все их можно приобрести в фирменном магазине моего мерча «Гордон Шоп». А еще там можно приобрести и вот такой кофе, и вот такую подушку, и еще много-много чего. Благодаря вам, покупатели фирменного магазина моего мерча «Гордон Шоп», я уже отправил нашим бойцам на передовую 170 дронов. Давайте отправим еще. Приходите в интернет-магазин «Гордон Шоп». Помогаем фронту. Я завжди кажу, ну що Росія дала світу? Ну мозги, мозги там. Що Росія дала світу? Не знаю. Хто з глядачів може, пишіть в коментах, а що Росія дала світу? Ну, тільки біду. Тільки біду. Біду і горе. Агресію, насильство, біду так, і горе. Да? Так. Да, да. Де би вони не прийшли, там всюди розруха. Да. Так, повністю. Створювати не вміють, будувати не вміють. Варвари. Варвари. Вони не хочуть працювати взагалі. Да. Вони хочуть, щоб сусіду було гірше, ніж тобі. Да. І вчать усіх життю, так. А самі не можуть жити нормально. А треба жити, щоб я жив краще, ніж сусід, а не щоб сусід жив гірше, ніж я. Працювати краще. От він купив Мерседес, а я собі, значить, буду працювати і Майбах куплю. А він, як каже, сусід купив Жигуля, я його спалю та й все. Да, да, да. Сусіду. Да. От все їхнє життя. Скільки коли от вже на полі бою, от тут чувак вже вмирає. Я бачу, що він вмирає вже все. Я до нього кричу, чого ви прийшли? Ви слишком хорошо живете. Так казав. Так, і це не тільки мені. Це от будь-якого з хлопців спитайте. Ви не можна так жити. Ми живемо гірше за вас, ви живете ліпше за нас. Ви не можете жити за нас ліпше. Ви маєте гірше жити. То може би ви краще жили? Така країна, нафта, газ, золото, все, що хочеш. Живи. Багатші за Арабські Емірати, Штати, да. І Саудовська Аравія, да. Разом взяти. Да. Да. Лісу скільки. Одна шоста суші. Територія, всі ресурси, два океана. Що вам, ну, що вам бракує? Продовжуючи про батьків, чим вони займалися? Мама працювала інженер-сантехнік. Така в нас була фірма «Гіпрогражданпромстрой». Промстрой. А що закінчувала мама? Будівельний? Так. Щось в цьому. Я не пам'ятаю, бо вона закінчувала не в Тернополі, а, по-моєму, в Росії. Інженер-сантехнік малювала проекти дев'ятиэтажки і от, де сантехніка проходить. Батько закінчив фінансовий інститут, з Ющенком вчився. Ющенко, в Тернополі. Так. Да. Вони обидвоє 54-го року народжені. Вчилися прямо в одній групі? Чи або на потоці, або в групі. Я не знаю. От, і цей. Ну, тобто вони знайомі були. Віктор Андрійович, вітаємо вас. Принагідно. Вчився там. Закінчив. Віктор Андрійович захотів далі піти по фінансам.
А батько каже, не моє це. І пішов ремонтувати автомобіль. От карбюратори він ремонтував, це він фанатик тої справи. Mm-hmm. От. Потім ще дуже сильно вплинула на бідність, що ми бідними стали дуже сильно. В 90-х роках з'явилися інжекторні автомобілі. Да. І в батька менше клієнтів, менше. І вже і плюс хвороба, він раком був хворий. Ну, так само вплинуло на нього. Та, в 52 роки він помер. В 52 роки. Молодий ще був. Міша, дитинство яке було от зараз, щасливе. Якщо згадувати? Щасливе. Дитинство, я так зрозумів, в радянських дітей всіх було щасливе. Поки вони діти були. Я ж кажу, Маргарет Тетчер прекрасні слова сказала, коли приїхала. Люди, ви такі щасливі, що не знаєте, як ви бідно живете. От і все. Ми не знали, що ми бідно живемо. Ну і тим більше ж не було ні інтернетів, там телебачення, деколи три канали було, Т1, Т2 і УТ3. А ні, це Останкіна. Останкіна, УТ1 і УТ2. Так. І ще четверта кнопка була міські канали. Це, та, я ще навчальний, так, пам'ятаєте, так, навчальний? Так. Були. Да. Всі діти були на вулиці. Да. Гралися в футбол. Додому прийшов, кусок хліба з'їв, молоком запив і знов на вулицю. Бандитизму не було. Тоді ще не було. Так. Всі були чемні, да? Ну, в Тернополі особливо. Ну, Тернопіль на рахунок бандитизму м'якше все пройшло в нас. Були моменти, були в 90-х, пам'ятаю, в 98-й рік виходжу з під'їзду в Тернополі, і чужа машина стоїть біля під'їзду. Не наш, ми всі машини знаємо. Як зараз пам'ятаю, восьмерка червона і бокові стекла затемнені. О, блатні. Та, просто стоїть зранку. Я так дивлюся, в лобовому стеклі, коротше, отвори. Я так фух, два жмура сидить. Я фук-фук-фук-фук, і втік. В двір до нас приїхали, їх вальнули, коротше. Ого. 98-му році. Ого. А ви ПТУ закінчили? Я по сапожнику закінчив ПТУ. Да, отак. Да. Чому саме туди пішли? Після 9 клас я закінчив. Я кажу, біда з грошима була. І всі розуміли, що жили 9, бідно, так? Так, бідно жив. 10-11 клас я закінчив, а далі що? А якщо я закінчу на сапожник, я зразу можу піти працювати. А це копійка завжди була. Гроші? Да. Гроші, так. Я і ремонтував взуття, і все. Я вмію виготовляти взуття, мені подобається виготовляти взуття, але мені більше душа лежить до металу. От металообробка з дитинства. Найбільше я люблю, я кажу, це робити, виготовляти ножі. Ножі. Але саме головне – кухонні після війни. Кухонні ножі – їх дуже важко. Ви розумієтеся на цьому, звичайно, добре, так? Да? Звичайно. Мало того, от я ж кажу, зараз відкривається майстерня. Тобто вона зараз тільки створюється. Дуже багато журналістів мені вже пишуть, що давайте ми приїдемо, сюжет знімемо про вашу майстерню. Майстерня ще не відкрита. В Тернополі ви збираєтеся відкрити. В Тернополі. Угу. Майстерня ще не відкрита. Коли вона вже повністю буде відкрита, все буде оприлюднено. Буду робити ножі. Домовилися з Рінатом Леонідовичем Захметовим, і він сказав, там ще залишилася сталь з Азовсталі. Mm-hmm. І дадуть мені сталь, і я з них буду робити ножі. Тобто буде одна лімітована кількість серія, ножів, да? Серія, mm-hmm. Так. Ну там ножів 10 приблизно. Тобто сталь буде з Азовсталі. Вони будуть дорогі. Зразу говорю. І вони будуть продаватися на аукціоні. Uh-huh. 90% з грошей, uh-huh, з чистих, uh-huh, на ЗСУ, 10% собі. Ну, мені за що жити треба? Да, звичайно. З чистих грошей. 90% віддаю. Ножі в мене будуть дуже дорогі. Якщо нас, забезпечених людей в Україні вистачає. Подивіться, на яких машинах люди їздять. Тому, знаєте, якщо ніж буде вартувати 2-3 тисячі доларів, це не така велика цифра за хорошу річ. Ну, тому що імен зараз називати не будемо, але є деякі люди, які краскою там фік-фік-фік-фік і за 20 тисяч продали. Да? Ну, ви знаєте, за кого я кажу.
20 тисяч. А тут намагатися з тим ножом, його зробити, ну, ювелірні прикраси якісь, оті всі різьбу, і що він не вартує грошей? Звичайно. А тут будь-яка хороша робота вартує грошей. Так, так. Як, і, то, що хтось буде казати, а занадто дорого, не купляй. Не купляй, звичайно. Все. Я не збираюся виготовляти ножі по 2-3 тисячі гривень. Ну, воно не потрібно. Тим більше, це ручна робота. Якби то було серійне виробництво, стоїть станок і ж там тик-тик-тик, ну це вже не ніж, це вже не то. А от самому зробити, всі ножі будуть різні, ні одного одинакового не буде взагалі. І не буду робити ножі під замовлення ніколи. От яка в мене фантазія, от таке я зробив, подобається, купляєте, не подобається. За мною Майдан. За мною Крещатик, главная улица Киева, столицы независимой Украины, которая воюет за свободу с путинской фашистской Россией. Все самые свежие новости Украины и мира, а еще профессионализм, патриотизм и совесть. Телеграм-канал Дмитрий Гордон. Вы еще не с нами? Немедленно подпишитесь и будете знать все. Міша, я знаю, що свого часу від армії ви відкосили. Так, в 98-му році. І раптом в 15-му році самі добровільно прийшли до лав Збройних сил України. Я прийшов в 14-му. В 14-му. Але мене забрали з 15-му. О. Чому прийшли? От ви людина, яка свого часу відкосила від армії, чому ви прийшли до лав Збройних сил? Я неодноразово вже це говорив, повторюся ще раз. В 98-му році я косив від армії, тому що там не було що робити взагалі. Да. Я коли бачив, от в мене на, ну, в Тернополі дві частини військових було, я побачив солдат, ну, то в чому вони були вдягнені, ну жах, да, цей, да, дубочок, да, та, да, форма на три розміри більше, якщо не на п'ять за нього. Жах, я не хотів бути схожим на них. Ну от чмоні, от як оцей чмоня на цьому, да. От такі самі. І на помаранчеву революцію я не пішов. Ну, вставляли вони там квіточки. Помаранчева революція, 2004. Не пішов, дивлюся. А от вже в 13-му році, коли почали бруківку кидати, угу, я вже тоді зрозумів, що то добром не закінчиться. Тут діє. Тут вже все. Тут вже, якщо там квіточки вставляли, тут вже вогонь горить, вже поліцейські когось побили, ті побили поліцейських, вже починається. А ви були на Революції Гідності в Києві? Ні. Ні. Угу. Я в Львові працював сварщиком тоді, угу, будинок будував. І коли ота вся штука в 13-му почалася, і вже от в 14-му, коли почали вбивати перших людей, саме ціленаправлено зі зброї. Угу. Так. От тоді я вже зразу, я просто кинув все і воєнкомат зразу, зі Львову. А вони кажуть, я ж в армії не служив, нічого не розбираюсь. А ти, каже, хочеш по мобілізації чи по контракту? А я ж не розбираюся. Мені так сподобалось слово мобілізація саме, таке модне. Кажуть, давайте по мобілізації. Ну і мені пишуть по мобілізації, я попадаю в учебку. І виявляється, що я ж не знав, чим відрізняється мобілізований від контрактного. Мобілізованому грошей мало дають. Ні. Тоді вже в 14-15 рік одинакова зарплата була і в мобілізованих, і в контрактників. Ну, в контрактників в чому перевага? Коли ти на ППД знаходишся, на пункт постійної дислокації, закінчився робочий день, ти пішов додому. Мобілізований, він срочник. Казарму. Він срочник. Все. Я так от думаю, йоп, пересите, чого я контракт не підписав? Люди собі спокійно ходять в Миколаєві, по цьому після 17-го, а ти сидиш в казармі, ну срочник. 34 роки мені тоді було, я срочник. Ну йолки-палки. Так, цікаво було. Так. Ви розуміли, що рано чи пізно велике вторгнення Росії відбудеться? Ні. Не розуміли? Ні. Ніхто не міг подумати, що Путін реально хворий. Тобто сам напад на Україну, він, всі розуміли, що як тільки він нападе на Україну повномасштабно, офіційно, ну, економіці Росії все, крах. Вони війну по-любому би не витягнули. Ні грошей стільки немає. І бачите, краха нема. Ну,
Війна ще довго буде. Роки два, я думаю, все затягнеться. Єдиний варіант, щоб війна закінчилась скорше, всі прекрасно знають, це зброя. Кількість зброї, щоб була. І якість. Так. І якщо, припустимо, нам треба, от, я ж кажу, стоїть бліндаж, 10 бліндажів, угу. І в бійців 10 снарядів. Тобто по одному снаряду на бліндаж. І мають ті штурмовики. Бахнули, попали по всім бліндажам. Це не факт, що в тих бліндажах не залишились живі. Скільки таких випадків було? Бліндаж вроді розвалили, а ті всередині живі лишилися, наших покоцали. Треба на один бліндаж 10 снарядів. Нам треба не 100 тисяч, нам не мільйон, дайте 100 мільйонів снарядів. Щоб наші стволи артилерії просто аж червоні були, розумієте? Щоб просто їх так укрили, як з кулемета. Да. Щоб там земля аж тако перегорталася. Але, бачите, зараз вроді би дали оцей 61 мільярд. Коли та зброя буде? Та й воно швидко піде. Не знаю. Тобто ви не думали, що повномасштабне почнеться вторгнення, да? Тим більше ніхто і не казав. Ви морський піхотинець. Так. Позивний Мішаня. Так. І от 23-тє. Я не кажу 24-те, 23-те лютого 2022 року. Угу. Всі кажуть, що 24-го почнеться. Ваші думки? Нічого не буде? Мої думки? Звичайно, що нічого не буде. Дивіться, я на фронті, угу. І моє командування мовчить. Де ви в цей час? Селище Водяне, висота 73, Дєрська називається. Ну, Сєпари є Дєрська. Це Донеччина. Це 20 кілометрів на схід від Маріуполя. Угу. От, там ми їх зустріли. Так. Тоді. Ніхто нічого не казав, розумієте? Ніхто. Я вам скажу тако, про повномасштабне, ну як, починаються бої, це десь 4-та ранку десь було. Ну там, чуть-чуть інтенсивніше, тобто спочатку не було. Ви спали? Я вийшов на пост. Так. У мене в 3-й годині починався пост. Тобто ви на посту були? Так. І в 4-й годині почалася там, ну, гради почали літати, і вони били по Маріуполю, а не по нас. Розумієте, що я був дуже сильно здивований. Ну, якщо ви хочете виграти війну, по військовим стріляєте, від цивільного яка небезпека? Ну, взагалі. Почали бити, так, 24-го. Я спускаю, ну, пару обстрілів було, потім тишина. Я спускаюся вниз, я ніколи не брав мобільний телефон наверх. Він там не потрібний абсолютно. Телефон лежав в бліндажі підсилювач спеціальний, щоб в бліндажі можна розмовляти по телефону. Yeah. Я спускаюся вниз, дивлюся, в мене щось там, не знаю, 80 пропущених від сестри, від мами. Я, алло, сестра каже, війна почалася. Я кажу, та да, от, нападай. Ти не розумієш, каже, б'ють по Києву, б'ють, блін, по всьому, тобто всю Україну. Я знав про повномасштабну від сестри, яка в Тернополі була. Розумієте? Ваші думки, коли ви це почули? Та які думки? Треба побільше бика? Не було такого суперхвилювання? Страху, може? Страх завжди є. Це тільки в дураків страх, а не має. Угу. Але страх має бути адекватний. Це навіть не так, не страх, а опаска. Ти завжди, як кажуть, лучше перебзє, чим не добзє. Да. Безпокійство було, щоб вистачило бика. Тому що коли їде 20 танків, в тебе 6 гранат протитанкових. Ми їх заманювали Волонтерівка, це північ Маріуполя, частний сектор. От. Ми розуміємо, що у нас 22-й мухи, 22-й цей РПГ. Ну, спалити танк, я не знаю, скільки в нього треба ввалити. І ми побачили, що вони їдуть, запустили їх в частний сектор. Запустили всередину. Тому це 24-го? Що... Ні, це вже в березні пізніше. Було. Це, ага. Вже... Я за танки говорю, угу. Які пішли. І от, коли в тебе зброя не зовсім протитанкова, треба тоді хитрість включати. Ми їх запустили в частний сектор, вулиці вузькі. Танк їде, поки він до перехрестя доїжджає, ти вже будинок оббіг, і йому в жопу вже можеш стріляти. Угу. І отак от і бігали. Запустили їх всередину, і там їх почали... Наверняка. Так. Били під башту, її клинить. От, якщо ти під башту чітко попадеш, не нижче ДБК воно не проб'є, а саме під башту.
Там шестерні просто переклинюють. Він вже башта не крутиться, можна з ним робити все, що завгодно. Як ви опинилися на Азовсталі? Ми були на Іліча, я вже поранений, в бомбосховищі. І давайте уточнимо, поранені як були ви тоді вже? Ну, от... Ноги перебиті. Нога перебита тут, так. Ось дивіться. Ось вхідне, ось через костомаху вихідне. Тобто в мене нога в гіпсі була, тут палець перебитий. От, ну палець живий зараз? Рука. Живий палець? Так, але він менший на сантиметр. Так само і права рука? І права рука. Ось отут. Ох ти. Ось отут. Ну вона ще зараз краща, ніж була. Та де? Бачите, ще гниє. От ще виходить. Гниє ще? Так. Скільки часу минуло? Півтора року. Ну, я так зрозумів, що... Азовсталь і полон своє діло зробили з рукою. Ну так, да. Тобто, не було вчасної таки... допомоги. Да. Ну яка, ну ви зрозумієте, да. Що такі слой пилюки всюди. Да. Як вони до військовополонених відносяться? Ну плювати на тебе абсолютно. Поганий в нього настрій, пішов когось там, побив, бо в нього поганий настрій. В Оленівці ці, спецназовці там були. Здоровезні такі кабани. Але вони не військові. Це оці... Розгвардія чи хто? От написано ззаді спецназ. Ага. На цьому чорні броніки такі. От. Це от іменно садисти. От саме вони заходили в ДІЗО і там починали когось товарити. Отже, ви на Іліча поранені. На Іліча поранені. 11-го числа. Так, 11-го числа зранку ми прокинулись. Березня. Квітня. Квітня вже. Так. Квітня. Ми прокинулися, наш батальйон. В нас в батальйону, коротше, всі абсолютно 300 або 200. Всі. От 100% особового складу. Тому що з бригади з нашої, з 36-ї, участь в бойових діях приймав тільки один батальйон. Лінійний. БМП, батальйон морської піхоти. Командиром був тоді Віктор Саныч Сікоза. Да, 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 так, да. Оце прекрасна оце, людина. Так, оцей вітання батальйон. Йому. Да. Оцей батальйон, так, Саныч, привіт. Да. Саме батальйон воював. Тому що до повномасштабної були заборонені калібри до 80 мм. Відповідно, танкісти, артилерісти і всі остальні, які приїжджали в сектор, вони не воювали. В них ні досвіду, ні бойового, нічого. Тільки піхота воювала. Повномасштабка почалась, вони не знали навіть, що робити. Ну, паніка почалась. І от вони, 1400 паніка чоловік, була, да. В них почалися, вони не вилазили навіть, блін, з підвала. Розумієте? Тому що ніколи не воювали, а тут повномасштабка. Сиділи в Маріуполі. І вони, 1400 чоловік, сідають в легкові машини, в ту всю штуку, і в сторону Запоріжжя. На прорив. 1400 чоловік. Їх накрили градами і взяли в полон. Скільки там загинуло, я не знаю, але більше тисячі чоловік вони взяли в полон. І більшість досі чолі, в полоні, так? На чолі з полковником Баранюком, який там був командиром. Там різні чутки були, що він начебто вивів сам до полону чи ні. Ви знаєте про це? Я на рахунок Баранюка не знаю. Я знаю там на рахунок іншого батальйону, що вивів. 503-й, по-моєму, чи 501-й. Тобто є такі чутки, так? Так. Є. Ну ці пішли на прорив, вони реально хотіли прорватися. Але не маючи ніякого досвіду, 1400 чоловік на прорив, мало того, ви бачите кільце. Інтернет ще був, щоб можна було подивитися. Я кажу, ви розумієте, яке це огромне кільце? Ви не пройдете ніяк. І всі попали в полон, або загинули, або попали в полон. Як Реді сказав, ми б могли ще побадатися, ну 1400 чоловік. І все. І нехай на мене там ті Баранюки гніваються, що я прав. Я вам говорю, як є. Полковник Баранюк взяв 1400 чоловік і в сторону Запоріжжя поїхав. І всі попали в полон і загинули. Десь біля 300 чоловік, не знаю, там загинуло. А ви? А ми лишилися в Іліча. Так. І, я ж кажу, прокидаємося зранку. Нас вже набагато менше було. Або 300, або 200. 200, ну, 200 на вулиці там це. А ті, що живі були, ми всі були 300. Всі. 100%. Сідаємо на козак, передні два колеса спущені, гідравліка не працює. Ще один хамер і якась Івеко, що було. І ми отако
всякими лазейками, я ж кажу, був... Огородами. Да, і добиралися з Ілліча до Азовсталі. Це півдня ми їхали по білому дню, але пасмурна погода була. Ви знали, що там азовці? Ми знали, що там і морський піхот. Волина вже там був. Ага. Волина вже був в Азовсталі. От оцей козак, на якому я їхав, з Ілліча виїхав самий-самий останній. Після нас вже все. Після нас всі абсолютно, хто лишився там, або загинули, або попали в полон. Тобто ми самі останні заїжджали на Азовсталь, і все, і вже закрилася ота вся лавочка. Приїхали ви до Азовсталі, що там побачили? Купа народу, ну, як, всі бігають, всі метушаться, але оця метушня, вона все рівно була військова, порядок все рівно присутній. Тобто кожен знав, свій маневр, що робити. Да? Так. І все. Є такий Валерка. Привіт тобі, слава Богу, він його випустив. Вітамін позивний. Так. Здоровий такий хлопак, або такий супер. Він побачив руку і каже, чувак, тобі треба в госпіталь. І я ж кажу, там на першому бункері я побув. А рука вже була у вас якою на той час? Ну, з прихиток, ну вже така підпухша вже була. Підпухша. Така. Так, угу. Так. Ну, ви бачили от на цій фоці, де я отак от показую? Дмитра Козацького. Рука отака, да, так. Да, рука да. Отака от, спухша. Легендарне фото, до речі. Та, там символ Азовсталі. Ну, та фото, воно вийшло, я ж кажу. Він весь світ раз, побачив, правда, це він фото? Перший раз зробив фотку, я просто стояв. Він з дівчиною йшов. От, а я потім думаю, що, ну, якась фотка така. Це, я кажу, а ну, йди сюди. І от Сірію так от показав, посміхнувся. На слідуючий день буквально до мене підбігають хлопці, тому що Дмитро пішов на Бастіон, там інтернет був, і скинув в інтернет. І до мене хлопці підходять на слідуючий день. Що там, звізда, автограф, давай. Яка звізда, що ви мелите взагалі? І так от потихеньку, маленьку знав. Так, да, фото легендарне. У мене, до речі, Дмитро Козацький на слідуючий день взяв інтерв'ю, але воно втрачене. Воно залишилось там в Азовсталі. І скажіть, вам надали допомогу медичну, да, в Азовсталі? Так. І ви залишилися там? Так, спочатку був на цьому, на шпиталі Железяка. Угу. От. Бо був десь днів 10 приблизно. І вже поїхав на джерело. Тільки я виїхав з Железяки, по ньому зразу приход, купа 200-х, пробили госпіталь. ФСБшники, ну, русські знали, що там саме госпіталь. І про драмтеатр вони знали, що там діти. І про роддом. І ціленаправлено били. Ну, їм все рівно кого знищувати. Їм, ну, варвари, їм треба знищувати, знищувати. І вони хотіли страх посіяти просто, щоб так. Люди бігли, боялися бігти. Тут ситуація в тому, що, паніка, що була. Вся планета практично була впевнена, що ми програємо війну. Угу. Майже всі. Да. Ну, ситуація в тому, що нам було плювати. От, перші дні, коли Залужний тільки став головнокомандуючим, один з перших його наказів був, я, ну, і за це його дуже, дуже військові люблять, дуже сильно. Бачиш, стріляй. Угу. От коли він це сказав, все, ми його боротворили. Супер, але ти починаєш стріляти після його загального наказу. І від командування получаєш звіздюлей. Чому ти стріляв? Я кажу, чекайте, так головнокомандуючий сказав, ну, офіційно, наказ. Ти маєш мене спитати. Я кажу, може, то давай і ти ще в Залужного спитаєш, стріляти чи ні. Розумієте, дуже багато командирів. Вони ще не розуміли, як це стріляти в росіян, так? Да? Ні, дуже багато командирів, які прийшли з військової кафедри. Тоді, розумієте? Да. Він ніколи не був солдатом, він ніколи не був матросом, ну, тобто рядовим він ніколи не був. Вчився в інституті, мав військову кафедру, і я прекрасно знаю, яка там військова кафедра. Да, звичайно. Просто відбули і все. І потім він приходить, і, припустимо, приходить в підрозділ, в якому досвідчені воїни вже по 5 років. І він приходить і починає нам вказувати, як воювати. Хоча він сам нічого. Я командир. Це радянська система. Да. Ми таку систему. А ламати доводилося, да, радянську систему. Так, було так. Багато радянщини поперва. І по сьогоднішній день радянщини, да? Дуже багато. Звичайно. Ви подивіться, хто викладає в вузах військових.
радянські полковники. Ну, да, звичайно. Він коли викладає, в нього йде конспект або методичка 64-го року. Чого він навчить? Ну, чого він навчить? Як він не знає, що таке джевелін? Ну, от вам вся система, ото радянська. Скільки днів ви провели в Азовсталі? От ви підраховували? Ні, ну давайте тако. 13 або 12 квітня я попав в Азовсталь. Так. І вийшли? 17 травня. Більше місяця? Так. Скажіть, як там було? От, як у вас запитати, підберіть слова, як було на Азовсталі? Моторошно. Гарне слово. Моторошно було, тому що ми не знали, чи витримає завод, чи не витримає. Витримав завод, я ж кажу, дуже верхні частини розбиті взагалі. А от, припустимо, от мій бункер, де я був, джерело, там навіть приблизно вони пробити не могли. Хоча б прямо по нас зверху. Кабами ж кидали, так? Всім кидали, все, і фосфор кидали, угу. І хімію кидали. Хімію кидали? Хімію кидали, хлопці забігали, блін, і водою вимивали очі, і то все. От, і опіки були на обличчі, все кидали. Я ж кажу, в даній війні москалі не використовують тільки ядерну зброю. Не використовують. Все решта вони використовують, абсолютно. Я ще дивуюся, як вони зарін ще зараз не використовують. Може, нема просто в них його. Зарін, замани, вігази, чи як воно там? Зарін – це ж страшна штука. Да, да. Перша світова. От ви сказали, моторошно було. А страшно було? От так, щоб... Такий страх, що просто. Ні, була така штука, ну що? То я ж кажу, гранати понабирали. Ну що, нам всім це, ну знаєш, побільше їх з собою забирати. І все. Тобто був... Відчай був, давайте так. Не відчай. Це вже ми розуміли, що все. Тобто ти був впевнений на 100%, що ти будеш 200-й. Ніхто не думав, що вони зможуть домовитися. Ніхто навіть приблизно. Ми думали, що нам все. Кірдик. Коли настає це розуміння, що все, які думки у вас виникали? От про що ви думали? Взагалі ні про що, ви розумієте? Взагалі ніяких думок. Абсолютно. Ну нам, ну тобто ти розумієш, що все. Угу. Витягнув телефон і в ігрушку собі граюся. Угу. Ну а що? Ну все одно все. То на що я себе буду накручувати, нагнітати ще більш? Якийсь негатив. Смерті боялися? Так. Я і зараз боюсь смерті. Я хочу жити вічно. Життя прекрасне. Я не хочу вмирати. Дивіться, як красиво, да? От ми йдемо Києвом. Як красиво. Так, це неможливо, але ну, хотіти не вредно. Угу. Вредно не хотіти? Вредно не хотіти, так. Так що... Редіс. Людина з напрочуд таким, знаєте, він не те, що залізний, в нього... Таке от є слово російське самообладання, угу, да? Угу. Спокійний, фінська кров, угу. Знаєте, вона дається в знаки, напевно. От його роль під час того, як ви знаходилися в Азовсталі, що ви бачили? Я Редіса бачив один єдиний раз. Угу. Це тоді, коли він прийшов, спочатку прийшов Валина, угу. Бо Валина з нами в джерелі. Ну, ваш командир безпосередньо. Так, так. Прямий. Безпосередній прямий. Прямий командир. Yeah. Валина прийшов, сказав за Оленівку. І потім прийшов Редіс, повторив. Що будуть вивозити. Що, якщо я не помиляюсь, 15-го числа якраз це було. Так, 15-го. Тому що на слідуючий день, 16-го числа, перша партія виходила з Азовсталі. Mm-hmm. Це саме важких 300-х, важких поранених. Здорові хлопці несли на ноші. А я вийшов 17-го вже травня, бо я, ну, ходити міг. Там першу партію, до речі, коли вивозили, оце 16-го числа, то основна маса з них попала в Новоазовськ і Донецьк. Mm-hmm. От. А я вже, коли 16-го числа йшов, 17-го числа, то вже в Оленівку попав. Я ще, вітамін каже, тобі треба в Новоазовськ, щоб ну, апарат там, щоб подивилися. А ці, а лікар ніфіга, в Оленівку.
І все, і так я поїхав. А ви знали, що таке Оленівка взагалі? Ні, нам казали, що це закинута стара колонія. Mm-hmm. От. І нам казали, що повністю буде задіяне міжнародне гуманітарне право, Червоний Хрест, ООН. Звичайно, що ми навіть приблизно не повірили, mm-hmm. що буде задіяне це. Але вибору нема. Або здохнути, або в полон. Ну, поки ти живий, в тебе є шанс вижити. Як тільки ти здався, як тільки підняв руки, все, на тому краю. Як ви виходили, ви пам'ятаєте? Ну, тут піднялися. Ну, от картина, як ви виходите? Зібралися всі докупи, піднялися наверх. 300-ті йшли окремо. Хто міг ходити, да? Так, хто міг ходити. Ну, а решту хлопців з різних кутків Азовсталі люди сходилися. 3000 чоловік виходило з Азовсталі. Ну, трошки менше, там плюс-мінус. Вийшли. Що ви побачили? От ви вийшли на поверхню, що побачили? Розвалений завод, розвалені офіси на верхніх поверхах. Mm-hmm. От, ну, тобто я це бачив ще і перед тим, бо я ж виходив постійно наверх. Я і лівою рукою стріляти гарно вмію. Мені все рівно. А стріляли лівою? Звичайно. Мені, я підійшов спочатку, коли тільки попав в джерело, я зразу підійшов до Валини. Кажу, командир, давай мене на пост. Він каже, що придурок чи що? Який, куди з рукою, з тою антеною ти будеш бігати? Ну, а я не можу сидіти на місці. Він пішов, я до пацанів. Там азовці, там якісь поліцейські, то з тими піду. Потім мені руку рубануло знов, здали Валині, він мені наваляв по повній програмі, і я вже тоді не ходив на пости. А це за 3 дні до виходу буквально. І отже, ви вийшли, все розвалене. Росіяни де були? Росіяни були, там міст що? Тобто через всю майже територію, аж до виходу з Азовсталі самої території, не було русських. А вже туди ми підійшли, там стояли русські і азовці. І вони між собою розмовляли, ну, на рахунок там цього. Коридора, да? Так. Тобто, ну, там це вже було все домовлено. Тобто ми вже тоді вже без зброї були. Якими ви побачили росіян? Як вони себе вели, коли вийшли? Перші, от саме першого руського, коли побачив і не вальнув його, оце я кажу, ти на нього дивишся? Ти на нього дивишся, бляха-муха? Він стоїть, тут у нього триколор, оце не в касті. І він стоїть і такий, га-га-га-га, отако розмовляє. Думаю, як би зараз цей... Вальнув би. Так, але оці от, що нас забирали в полон, всі були екіпіровані просто такі красавчики, всі, ну, тобто не чмоні. Ті, що нас забирали. Угу. Всі були дуже гарно вдягнуті, екіпіровка. Але абсолютно всі в балаклавах, абсолютно. І поки їдеш, вони по дорозі тобі зразу говорять, вам всім звіздець. Вам всім звіздець. Вас всіх. Тобто морально постійно давали. Пригнічували, так? Постійно. А це навіть нема про що говорити. Бачите, зараз вони... А що? Підійшли до моста, здали зброю, построїлися колоною, перейшли вже, от тільки ми міст перейшли на ту сторону. І вже з тої сторони, вже, я тако дивлюся, ми от наверх піднімаємось, mm-hmm. наверх тако піднімаємось, ну там на відео є, от ми йдемо. А там русських, йо-майо, оце перед автобусами, я ж в житті стільки їх не бачу. О, почали всіх обшукувати, мене не обшукали, до речі. Вообще мене ніхто навіть не чіпав. А потім вже Волинь... Це побачили Міша Діанов, ну що? Вони на мене... Вони знали все. Вони казали, так, вони на мене казали звізда. Звізда, ага. Так. А я так. Спочатку не міг зрозуміти, що... Я ж думав, що пацани прикалуються насчет фотки. Ну, звізда. І вони до мене, звізда. Яка звізда, що ти це? Так. І потім сіли в автобуси. Доїхали до Оленівки, а я кажу, всю дорогу хотів в туалет дуже сильно. У мене діарея така була, 4 години мене тако крутило все, автобуси не зупиняються. Доїхали до Оленівки, я далі сижу, мене крутить. А вони не випускають, ще 2 години в Оленівці автобус стояв, перед тим, як ми вже заїхали на територію. Ми стояли перед
головними воротами, а потім вже автобус заїхав всередину. Я почав кричати до них, що я в туалет хочу. Водій був русський, не цей, не сепар, а русський. Я кажу, я тобі зараз оброблю автобус. Вибирай. Або вони мене зараз ведуть в туалет, або... І оце, отам, от, 5 чоловік з автоматами мене вели в туалет. Я, до речі, не спитав, а що ви їли і що пили в Азовсталі? В Азовсталі? Бо діарея, чого? Від води. Від води. Тому що, звичайно, ну, питна вода в нас закінчилась. Технічна була, да? Так, в Азовсталі, ну, скажу, от, ці от бункера внизу підвали. І технічна вода проходила, там труби, я не знаю, діаметром метра два, певно, ну, такі величезні. Ми отвори пострілювали автоматами, і вода отак отекла, і на ніч закорковували. Яка звичайно, на смак дерев'яч. Вона? Несмачна. Я не знаю, як це пояснити. Несмачна. Розумієте? Ми саму воду просто так не пили, ми на ній готували. От. Але вона технічна, та вода. Скільки б ти її не кип'ятив, скільки б ти її не фільтрував, ну, все рівно буде проблема. Сама домовленість з русскими була саме по причині відсутності їжі, а не БК. Ну і хворі, поранені, без ліків. Вона, якби, так, якби в нас була їжа, ніхто би не здавався, можна би було валити. Азовсталі, скажу, такий мощний завод, ну не пробили його. В деяких місцях пробили, але основні оті, ну дивіться, скільки людей. Тобто живуть. Там можна було жити і жити, можна якщо б було на так, що, да? З... Коли ви в кільці, ну все, нічого да. Не називаєте. Осада, облога, це стандартна вже, це вже класика. Добре, привезли вас в Оленівку одразу. Так. Що було, допити? Посикувалися так. Вже на території самих вже бараків. Стояв цей начальник колонії 120-ї. От, каже, зараз вас будуть він обискувати. Він сепарів чи росіянин? Він а я не... Ні, по-моєму, він сепар. Ага. Так, так. Вони ж особливо такі затяті, да? Так. До речі, на цьому, на вході в барак, коли ми приїхали, був намальований денерівський прапор. Угу. І потім приїхали руски на територію Оленівки, прийшли і сказали зарісувати. Вони з білим кольором замовили. Він каже, ніяк. Тобто руски не хотіли, щоб флаги ДНР там висіли. Висіли тільки в москальські триколори. Ну, аквафреш. Аквафреш, так. Так, ми так завжди називали. Аквафреш. Три кольори якраз. Три кольори, три кольори. Героям слава. Так, допити почалися, так? Так, допити почалися. Я ж кажу, питання були самі стандартні. Це ФСБшники були, Міша? Так. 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 Три чоловіка було, мене допитували. Так. І один був без балаклави. Один був без балаклави, а двоє були в балаклавах і в затемнених окулярах. Ого. Так, щоб взагалі нічого не було. Ого. Тако сиділи отако руки. Такі, ну, щось строїли з себе. Я ж кажу, коли вони почали з нами говорити, він каже, откуда ти з Тернополя, і, ну, коли не знає, де обласний центр. Все, хлопці з вами зрозуміли. Що вони питали? І потім, то саме, що і всі, методичка. Скільки на мародерів, скільки в убил гражданських. Фашист, фашист. Скільки ізнасилував, скільки украв. І сводки показують сводки. І майже завжди хотіли, щоб, ну, тобто, свою вину, щоб спихнути на українських військових. От за допомогою тортур, щоб ти наговорив. Да. Я би в житті ніколи не говорив. Якби я наговорив, якби я сказав, припустимо, ну, от під питками, так? Чорт, не чіпайте мене, добре, я признаюсь, що я вбив людину. 25 років назавжди там залишишся. Ти признався вбивці цивільного. І все. Цивільних ніхто не чіпав, розумієте? Ну, вони не потрібні. Були заслані казачки вдягнуті в гражданку. Ми їх просто здавали СБУшникам, та й все. Ловили, приходили з горілкою до нас, там, місний. Ой, там, родной, давай. В СБУ зразу, в СБУ. Допити були такі словесні чи били на допитах? Пару раз. Особисто мене на допитах пару раз буквально били.
Саме більше били в дорозі, в автобусі. В автобусі завжди... Коли їхали в Оленівку? Так, з Оленівки на допит в Донецьк. Ага, ага. Тому що нас допитували в Донецьку, возили в Донецьк. Так. Перший допит був в Оленівці, а потім на СК возили в Донецьк. СК – це слідчий комітет. Так. Так. І в дорозі. В дорозі в Віртухаї, що в супроводі були, вони спеціально туди давали садістів. От саме, і саме головне, що чувакам по 19, по 20 років. І в них от саме оцей садіст такий в нього... Прокидався, так? Такий да? Вже аж ого. Так, це от вони відносяться до цих... Били по обличчю чи по корпусу? По голові зверху. По голові? За приклад, отак, автоматом і стволом по голові. Просто так? Просто так. Без об'яв? Взагалі. В нього в будь-який момент може фішка з'явитися, будь-яка. Я ж кажу, я тоді ще CTV розказував. Хлопчина йшов і підняв вишню. Наш хлопчина. Наш хлопчина йшов і підняв вишню на місяць на ДІЗО. А якщо ти попадаєш на ДІЗО, це кожен день тебе б'ють. В Оленівці. Там такий був. Прокуратура вже шукає вже цей Кирюша позивний. Кирюша. От він керував якраз оцим ДІЗО. Садіст садістів. Такий, от як в кіно, от такий сам. Вони садисти, вони получають задоволення від того, що тобі погано. Мало того, що саме він тобі робить погано. Угу. От, в нього очі розмаливаються. Хазяїн людських доль. Так, так. І ти зробити ж нічого не можеш, він зі зброєю. Це взагалі в полоні, Міша, знущалися сильно, от тортури були якісь? В мене, ні, я ж кажу, то, що били в дорозі. Пару раз на СК. І все. А хлопців? Багато, багато. Дивіться, на території бараку нікого не били. От є 5 бараків, там нікого. Віртухаї не будуть при всіх. Стоїть бляха. Ми тільки приїхали, на кожен барак було по 600 чоловік. А там вміщається 200 паталон. Зайде 10 віртухаїв, будуть одного бити при 600, то їх би замісили там, та й все. Замісили би? Звісно, 100%. Вони ж теж не дураки, віртухай. Нашу його при всіх, як його на ДІЗО можна завести і там собі тлумити. Це ж десятки років вони вчилися цим тортурам. Це генетична історія. Так, так. Тому що, припустимо, оці всі шикування, які вони роблять в Оленівці, я наскільки знаю, взагалі, оці пенітенціаріальні служби взяли правила з армії. Тому що все те саме. Зранку шикування, перекличка, чи всі на місці. Правила, строєм ходити. Армія. Єдине, що повністю закрито. В них радянська система по сьогоднішній день. По сьогоднішній день. І в нас, на жаль, так само, я ж кажу, дуже багато в Збройних силах радянщини залишилися. Хочете переходити на цей натівський, на натівський формат? Ви тільки на словах перейшли. Тільки на словах. Ті самі наряди, ті самі днівальні нафіг не потрібні, вупше. Зараз дуже класне. Мені сподобалася структура в Азові. Я в Азові вчився на інструктора по тактичній медицині в 17-му році в Маріуполі. От мені дуже їхня структура подобається, система сама. Там немає ніяких днівальних, там ніхто не заступає в той наряд, чорт його знає. Там немає ранішнього построєння, коли стоїть шикування раніше, коли стоїть купа народу. Чекає снарядів. І виходить командир частини або його заступник, який зараз його був командир в відпустці. І він каже: командири підрозділів до мене. От вони до нього підходять, ми всі далі стоїмо. І він годину часу їм проводить інструктаж. А ми стоїмо, плювати, дощ, сніг. Навіщо? Навіщо? Ти, якщо даєш своїм підлеглим команди, то навіщо тіше там стоїти? Да, да. Радянський Союз. Так, от єдиний раз в нас був такий підполковник Куз прізвище. Угу. Він був, до речі, в 17-му році керуючим міжнародними навчаннями Сибріз-2016. Угу. Полковник Куз, не знаю, полковник чи ні, не знаю, де він. От такий от.
Він був тимчасово виконуючий обов'язки командира бригади 36-ї. Виходить, тоді ще не казали «Слава Україні», казали «Бажаю здоров'я». «Бажаю здоров'я, товариші морські піхотинці! Бажаю здоров'я, товариші полковник!» Він говорить так, там рівняння на прапор. Прапор підняли, гімн проіграли. Він каже тако: «Командири підрозділів, через півгодини чекаю вас в клубі. Особовий склад в вашому розпорядженні. Хай йдуть в казарму». Все, командири прийшли в клуб, він їм видав задачі, вони прийшли до нас і нам видали. Ніхто не стоїть на вулиці, а то шикування буває по півтора години. І стоїть, і починає, а ще як замполіт якийсь вийде. Ой. А попі***ть. Та як же ж. Це ж починається. Наша Богом дана нам країна, ненька Україна, російські таргани. Кожен день одне і то саме. Таргани. Російські таргани напали на Україну, на нашу ненагляду. Це замполіти там. 79, лютували, да? 79-ки був там такий, да, замполіт був. Іван Іванович Савка, полковник, такий смішний, гарний такий. Україну Богом нам дану нашу неньку годину. Такого, а таким хлопцям, як ви, слів не треба, правда? Дай мені зброю, дай мені наказ. Все, більше не треба нічого. Саме гірше, я ж кажу, коли командир недосвідчений, абсолютно. От він приходить і починає керувати. І амбітний ще. Та як? Я ж командир взвода. Що гірше, ніж дурень? Дурень з ініціативою. Міша, скажіть, Оленівка, що там було взагалі? Що це за місце таке? Ну, я ж кажу, закинута колонія. Я так зрозумів, вона була не строгого режиму. Не строго. О, там і бібліотека якась стара, коротше, була. Ну, як вам пояснити? Ну, тюрма. Просто сидиш і сидиш. Дадуть поїсти – добре. Не дадуть поїсти – ну, недобре. Коли там сталося горе, це коли хлопці загинули, вас там не було в цей час? Ні, я був в 15-й лікарні. До нас зайшли ці денерівські охранники в лікарні в самій. І один з них каже, що бахнули по цьому, по ангару. Я думаю, який ангар? Я ж був в 15-й лікарні, я не знав, що вони азовців в ангар переселили, бо там бараки, а то ангар. Ну і все, і каже, що вибух був, загинуло більше 50 чоловік, десь біля 200 їх було. Начали привозити, я дивлюся, всі азовці. Я з пацанами говорю, кажу, а хто ще був, крім них? Ну, от живі, які приїхали, що в шпиталі лікували. У вас немає відчуття, що просто хлопців, азовців туди напхали? І... Так, це так і було. Вони, дивіться, вони проти Азова дуже сильно, от да, саме проти Азова. Да. Так, і за пісеньок, і за отих всіх штук. От. Я думаю, що вони це зробили просто так. От просто так, тому що в них є можливість. Тому що можемо, і нам за це нічого не буде. Так і сталося, що їм за це хтось зробив. Зроблять, але коли? Я зізнаюся вам, я про це казав і Редісу, і Калині, і всім хлопцям, азовцям. Я був впевнений в тому, що ніколи вас не відпустять. Ну, щодо азовців, я думав так, їх повезуть в Маріуполь на суд, зроблять там цю клітку, всі бачили. Потім, може, до Москви на Червону площу покажуть, а потім розстріляють. В мене навіть гадки не було, що може таке статися, що хлопців відпустять з полону. Як ви дізналися, що вас звільняють? Дивіться, до останнього ніхто нічого не знає. Да, да. Навіть віртухаї, які нас везли з Оленівки до літака в Таганрог, вони так само не знали, що нас міняють. Ми їдемо в Росію. І куди везли, не казали? Ні, вони казали, все, вам... Хана. Хан, все, о, морські піхотинці, азовці, все, 100%. Тобі ще Валина з нами, блін. От. І сіли в КамАЗ, ну як сіли, посадили нас. Та, сідаєш, отко ноги розставляєш, слідуючи, тобі впирається спиною, сюди так само ноги. Очі заліплені, Так, скотчем. Так. Руки, ноги. Ні, ноги ні.
Руки. Руки. В здорових хлопців ззаді були зв'язані, в мене були спереді зв'язані, бо я не міг назад завернути. Але потім в літаку я тако, ну, стягнув, і потім мені вдалося чуть-чуть. Бо, я ж кажу, тут целофан був чорного кольору, і зверху прозорий скотч. Мені вдалося стягнути в цю сторону целофан сам, і праве око в мене вийшло вже через прозорий скотч. І ти привідкриваєш око, і тобі видно сонце. По сонцю вже можеш собі щось оприділяти. Так. Військовий обов'язково має по небесним тілам орієнтуватися. Обов'язково. Це, ну, я не знаю, це одна з основ топографії тої саме. Так. Да. Тобто вас везуть куди, не кажуть? Ні. Спочатку сказали, що нас повезуть в Горлівку. Угу. От. Але ми зрозуміли, що вони брешуть, тому що з Горлівки приїхали машини, в яких сиділи мої пацани. Тобто вони кажуть, та ми з Горлівки приїхали. От. Начали збирати. Я дивлюся, що, ну, збирають таких, ну, типу, відомих там людей, якихось потужних. Думаю, ну все. І ми саме я більше перелякався, ще Таганрог півбіди. Ми не знали, що ми в Таганрозі. Сіли в літак, нас посадили. 3 години літали. Де посадили в літак вас? В Таганрозі. В Таганрозі. Там аеродром є якийсь. Так. І цей. І ми, ну, взлітно-посадочна там була полоса. Я так от трохи там все бачу. І коли ми приземлилися, і в Волині сказали, виходь, і я чую, каже, з Кадиром зустрічешся. І я чую, що літаки сідають, і чую оцей звук. Дин-дин-дин, аеропорт Шереметьєво, аеропорт такий-то. Опа, думаю, все. І знов, і літак оце заправили, Волину вигрузили. Ми взлітаємо, я по сонцю хопа дивлюся, що він повертає в сторону Білорусі. От повертає в цей. От саме тоді в мене пішла перша надія. Що це? Я бачу, що літак, ну по сонцю. Ти зображаєш, де сонце, де хвіст, де ніс, куди він повертає. Точно, ну бляха, то ми на північний захід. Ну вірняк, 100%. Приземлилися, потім, от коли ми ще сіли вже в комфортабельні автобуси, а я і побачили, що в мене скотча нема, але ніхто не чіпав взагалі. Ми сіли в автобуси, опять по сонцю дивлюся. З правої сторони сонце, 17-та година, схід-захід. Бляха, ну точно, точно їдемо на південь з Білорусі. А де ви приземлилися в Білорусі? В Гомель. В Гомелі? Гомель. Ага. І звідти поїхали в бік України? Звідти вже в Україну, так, в Чернівську область. А в літаку, до речі, не били? Ні. Бо хлопців били конкретно? Ну, от нас 215 було спочатку, потім 15 чоловік вигрузили і 200 полетіло вже в Білорусію. То я не чув, щоб когось був. Так. І от ви їдете з Гомеля вже, ви розумієте, що ви їдете додому? Я думав, тільки щоб я не помилився, тільки щоб я нічого не напутав. Ну, така ейфорія всередині. І скажу, ейфорія була. Так, вообще. Я так думаю, ну невже. І коли вже, тому що мені все сходиться по всім параметрам, все мені сходиться, що ми от з Білорусі в Україну. І от кажу, вийшли в Віртухай, автобус ще трохи проїхав, зупинився. От, і я чую, відкриваються двері, і всередині слава Україні. Все. Ну, від цього вмерти можна. Я не знаю, як я інфаркт не отримав, організм сильний. Угу. Вмерти можна. Та це просто щось цей сам. Зразу сигарету закурив. А, дівчинка одна була. Як ми вийшли з автобуса, нам позрізали скотч. З лівої сторони стояло 50 цих, ну, масків, бо ж ми міняли Медведчука і 50 русських. Ви, до речі, Медведчука бачили? Ні. Я вже не питаю, чи він вас бачив. Так. Ну, Медведчук, людина ніколи в житті на злі не заробить. Да. Гарні ніколи. Слова, до речі. Ні, може заробити. В короткій перспективі. Так, короткі. Але потім це ще заробить огромний геморой. А в тривалі геморой, так. Так. Я кажу, я органічно не переварюю злих людей. Ну все. От підлих людей. А в нього рожа зла яка, да, Медведчука? Там видно просто по нього. Видно. Злий. Угу. Як він розмовляє, як він себе поводить. Так. Хто ти такий? Злочинець просто, звичайно. Визумнив себе щось. І що?
І де ти зараз, позоріще? А яке воно от у формі сиділо? Я ту фотку, певно, собі десь повішую на цей, на стінку, там, де він сидить в піксельній формі. Це. Але дуже сильно, я кажу, Соловйов злився, що поміняли Медведчука на нас. Він каже, ну як це, типа, ми, говорить, дали хлоп і забрали хлопа. А русский где? Нервувався страшно. Він забрав русского. Ну, так, він забрав русского. Ні, він каже хава. Саме хава він і забрав. От тут це слово. Мразь він забрав. Так, зрадник. Так. А, Міша, отже, ви опинилися вдома. Відчуття зрозумілі. Ви сіли на автобуси і поїхали вже кудись сюди, да, ближче? Ні, ну дивіться, ми сіли в Чернігівській області, ну, на кордоні. Угу. Сіли в автобуси, СБУ там зустріли всі. Поїхали в Чернігів, в шпиталь. Угу. В шпиталі нам видали кросовки, одяг там, сигарети, ну, все-все-все повністю. І на слідуючий день приїхали мої родичі і забрали мене в Київ. Я поїхав вже в Київ. Скільки кілограмів ви втратили? 40. Скільки у вас було до? 90. І стало 50? Стало 50. І то 50, щоб це я поправився. Тому що я 6 тижнів провів в Донецькій 15-й лікарні. Там більш-менш нормально кормили. Тобто я ще там трошки ваги набрав. А були дівчата хоч в цій лікарні, медсестрички чи хто підходив, казав, та ми все розуміємо. Ми любимо так, Україну. Так, є хтось одна. Хтось був такий? Так, і не одна. Є одна, я не буду її називати. Ні, не можна, так. Так. В неї реально чоловік воює проти нас. А вона за Україну. А вона то хлібчика, то печенька підкине, то ну, нормально відносилась. От. А була бабулька одна, я не знаю, її років 80. Ну, вона ватниця 100%. Чого ви стріляєте по Донецьку? Русські в Донецьку навкруги лікарні розкидали ліпістки. Ліпістки. І люди почали підриватися. І та бабулька каже, от ваші розкинули ліпістки. Я кажу, якщо ви не розбираєтесь в військовій справі, то нічого не говоріть. Де Донецьк, а де наші? Ви розумієте, 20 кілометрів закинути ліпісток, який важить пару грам. Ну, куди ви що? Міша, коли от ви втратили стільки ваги, гниють рани, так. Все погано, кістки не зростаються, да? Там у вас же нога менше стала. Да? Вас собі було жаль? Ніколи. От не було навіть нічого такого, да? Ні. Я взагалі десь вже в морську піхоту попав. Ще в 79-ку в мене жалість була. В морську піхоту попав. Нема жалості в мене. Я нікого не жалію і жаліти не збираюся. Взагалі нікого. Якщо людині щось, от припустимо, що тобі не жалко того бездомного? Ні, не жалко. Чого він бездомний? Чого він не працює? Угу. Ну, от дві руки, дві... коли йому 80 років, він бездомний. Да, це жалко, таке. Жалко. Тут нема питань. А коли йому 25? Да. Йди на ринок, Боже, а зараз стільки роботи, людей же ж не вистачає. Так, да, так. Да. Ні, він буде сидіти попрошайніше. Тобто вам себе не шкода було? Ніколи, ні. Я до себе дуже вимогливий. Коли мама вас побачила, що вона сказала? Та привіт, це Нулька, вона більше... Привіт, це... У мене мама характер дуже жорсткий, вона є потужний. Вона жодного разу не заплакала, поки я був в полоні. Ух ти. Ні разу. Тому що я ж кажу, мене ще батько вчив. Я колись розказував про сметану, яку розбив і цей. Якщо от сталася біда, так? І ти починаєш плакати. От ревеш, все тобі. Від того, що ти плачеш, син не вернеться з полону. Якби із-за сльоз вернувся, питань немає. Воно допомогло. Все, іди кіно подивись, іди, відвлікайся від того. Привіт, синулька. Привіт, синулька, звісно. Як виникла ідея, щоб ви поїхали відновлюватися до Сполучених Штатів Америки? Значить, я був в Києві, в
Чернігова приїхав в Київ, і мені приходять смски різні. Від людей, да? Від людей. Там сусід мені пише, сам лікар, терапевт, по-моєму. Каже, в мене знайомий в Ізраїлі, який має знайомого в Німеччині. І у таких смсок купа, які зроблять тобі операцію. Купа смсок. Я такий, та блін, та то. Хопа, футбольний клуб «Шахтар» пропонує вам зробити цей сам. Я не думав навіть секунди. От зразу сказав так. Футбольний клуб «Шахтар» зараз найкращий клуб України. В них прекрасна медицина. Вони лікують футболістів, тобто кінцівки. Приблизно то саме, що їм... Так. Я розумію, що власник клуба Рінат Ахметов, Коню понятно, що так само допомога буде відповідна. Чому я мав відмовляти? Звісно, я зразу сказав так. Так. І що було далі? Потім ми зустрілися з представниками, мені зробили документи в Штати. Спочатку мені взагалі документи зробили. Я би вам, в мене в дії. Дія мене не впізнає. В мене світлина тільки після полону, харя така, як в бомжа, побитого цей самий. Розумієте? Мені треба зараз міняти документи, світлину в паспорті. Бо я в дії хочу зареєструватися по лицю, а воно каже, ні, то не ти. О. Тобто... А скажіть, ви були коли-небудь за кордоном до Сполучених Штатів? Ні. Жодного разу? Тільки в Росії. Тобто... Та я ніде не був. Тобто ви їдете одразу, перша ваша подорож за кордон, фактично, да? Так. І одразу в Сполучені Штати Америки? Через Польщу, в Німеччину. Ну і як це було? Куди ви прилетіли в Штати? В Сент-Луїс. Так. Тому що саме там робили операцію. Там госпіталь, да? Так. Приїхали в Сент-Луїс, зробили операцію буквально через 2-3 дня. А що для вас почалася Америка взагалі? От якщо я вам скажу Америка, що одразу спадає? Відсутність туалетних йоршиків. Так. Нема туалетних йоршиків, я ніде не бачу. Там злив особливий. Вони тиск якось піднімають більше, і вода вище вилітає. Оце я звернув увагу. Так. Це саме перше. Ніде. Тобто... Ні в квартирах, ні в готелях, ні в аеропортах. Економлять на йоршиках, перше. Мабуть. Не знаю, це мене здивувало. А в загальному, от що я очікував від Америки, то я і отримав. Ви тільки в Сент-Луїсі були, так? Ні, я два рази в Америці був. Так. Перший раз Сент-Луїс, потім Вашингтон, потім Нью-Йорк. О. А другий раз Вашингтон і Нью-Йорк. Ну і що Америка? Крутяк. Ну я би там не жив. Не жив. Та навіщо? Мені вона... Мені вона не зручна така. Мені Америка не зручна. От, не зручна. Ну, йоршиків нема. Йоршиків нема. Раз, так. Елементарних супермаркетів в центрі міст нема. Да. Треба їхати чорт знає куди. Зайшов, дивлюся, супермаркет. В Сент-Луїсі, так. Але... Заходжу в супермаркет, все, там гамбургери, то все. Кока-коли нема. Як в Штатах нема? Питаю в продавщині, а кажу, кока-кола все. А вона каже, ні, в нас магазин здорового харчування. Ну, антиреклама кока-колі, напевно. Тобто Америка крутяк? Крутяк. Чим вразила вас от найбільше Америка? Чистотою. Чисто. Тобто реально можеш пройтися по вулиці, зайти в квартиру і в тебе підошва чиста. Тому що миють постійно. Бичків і паперу багато. Нема болота. Угу. Взагалі. От. Медицина? Ну, мені робив операцію лікар, який був 6 разів найкращий лікар Сполучених Штатів. Ого. По національності узбек. Ого. 30 років він вже в Штатах. Після того, коли команда «Пахтакор» розбилася, да, він, да. 79-й рік. Він слідчим лікарем «Пахтакора» він був. Я не пам'ятаю, як його звати, в нього дуже складна вимога. Гарно зробив операцію? Так, дуже гарно. Дві пластини такі поставив. Все гарно зрослося. Але єдине, я скажу, там якесь стекло в руці. І воно мені гноїться, рентген його не бачить.
ті кажуть, давай ми розріжемо тобі руку, коротше, і будемо шукати. Я кажу, я її так довго розробляв, вона мені ще повністю не розроблена, от максимум, що звернути можу. Ви мені знов все пошкодите, я знов не зможу цей сам. А що кажуть, будете займатися взагалі спортом? Я, так, звичайно, я зараз віджимаюся. А як же ж? Мало, там, 2-3 рази, так, щоб не травмуватись. Ну, а як же ж? Треба підтримувати форму. Я не буду займатися саме спортом. Спорт. Спортом займаються олімпійські чемпіони. О. Ви навіть пішли на матч NBA в Madison Square Garden в Нью-Йорку. Так. Ну, шикардос. Як воно? Це щось неймовірне. Космос, так? Перший раз в житті я побачив, що... Я, верніше, ніколи не знав, що під час баскетбольного матчу грає музика. Да. Тому що в хокеї в паузі, а в баскетболі, тобто вони там, і там реп валить, коротше, такий. Там можна народу тьма, там можна сам баскетбол не дивитися. Всюди шоу, все черлідерше, там, ну, Madison Square Garden. Американці питали вас, розпитували про Україну, про війну, про Росію. Звичайно. Деякі американці, от ми з Юрою Свірідовим їхали в таксі, і водій питає, а він чує, що ми розмовляємо не англійською мовою. Питає, where are you from? From Ukraine. Типу, він думав, що... Ви вже англійською спілкуєтеся? Так. Ого. В мене самоосвіта дуже висока. Я себе бовдором відчуваю, я не знаю англійської зовсім. Бачите, ви вже спілкуєтеся. Ну, я в 2017 році перекладачем був на брифінгах військових. Та ви що? Ну так, на Сибрізі в 2017 році. Так. То ви серйозна людина? Так, я серйозна людина. Я весела, але серйозна людина. Оптимістична. Я оптимістичний оптиміст. Люблю ціленаправлену тавтологію, використовую. Стекляне стекло, залізне залізо, дуже мені подобається. Асфальт не асфальт. Ну, тому я оптимістичний оптиміст. Вам подобається, коли вас Мішаня називають? Так. В житті часто називають Мішаня? А мене тільки так і називали, да? Саме тому і позивний. Там яка історія з позивним вийшла. Коли я став командиром відділення, я відмовлявся. Ні, не хочу. Ну, вийшов наказ генерального штабу відправити на цей наказ. Я відівчився на сержанта там і цей. І, значить, закінчив учебку, і ми їдемо в сектор. Підходить до мене командир, каже, який в тебе позивний? Ну, я кажу, яка різниця? Немає в мене позивного, ніякого. Він каже, ти не розумієш, ти вже командир, список іде. Всіх, хто коли виїжджає, в кого який позивний з командирів, щоб цей. Я сижу, думаю. В 79-й бригаді був, а мене Борода називали. О. Або Говорун. Отличається в мовному сообразительності. А тут я і так, і сяк, і пацанів питаю, ну, який мені позивний десь це. А потім думаю, кажу, чекайте, як ви мене всі називаєте? Мішаня. От і позивний. І все так от так. А ви бороди позбутися не бажаєте? Ні. Я до такої. Я ще малий був, я пам'ятаю. Я дуже сильно хотів. У мене батько з бородою ходив. Я теж хотів з бородою бути. Я на нього дуже сильно схожий візуально. І думаю, а піде мені чи не піде? Мені років 10 було. Взяв чорний фломастер, собі такого намалював і стою в зеркало дивлюсь. А він не стирається. Мама прийшла, ну посміялася там з мене. Я хотів саме бороду і собі. Я дуже сильно люблю сивину. Сивину. От для мене сивина, я дуже хотів бути сивим. Бачите, два в одному. Так, і борода, і сива. Так. Ну, сивина, бачите, це гени. А ви згадали вже футбольний клуб «Шахтар». Ага. Я пам'ятаю, як хлопці «Шахтаря» вийшли на матч в футболках з надписом «Діанов». А приємно вам було? Звичайно. Такі речі завжди приємні. От. Але то, на мій погляд, то було трошки аж занадто. Ну, я не люблю, коли мені приділяють дуже багато уваги. І популярність ця мене, вона дуже сильно заважає. Дуже. Тому що ні в магазин нормально сходити, от по-людськи, щоб сходити.
Мені не шкода зробити ні з ким селфі там, чи пару слів перекинути. Але якщо я кудись спішу, а людина, ще пару слів, кажу, та спішу я. І не можу я людині там нахамити чи ще щось сказати, чуєш там. А ви відчуваєте себе зіркою? Та я бачу. Сивоборода людина. Я просто бачу, що це. Ну, так сталося. Це ж не я вирішив, це люди так вирішили. Якби я хотів популярності, це одне. А вона мені не потрібна популярність взагалі. Ноль. Якби я на популярності заробляв гроші. О, життя яким буває, да? Так? Цікаво. Так. Хтось добувається десятиліттями і нічого не виходить. Да. А тут... Да. І саме головне, не потрібно. Я би, чесно, комусь би подарував, якби була можливість. А сам би собі працював спокійно. Як ви познайомилися з Рінатом Ахметовим? Він запросив мене на обід. Це я вже був... Додому? Так, до себе, в резиденцію. Юра Свірідов передзвонив. Це ще було до операції, до того всього. Угу. Передзвонив, я в Києві був, так. Каже, так і так, Ренат Леонідович запрошує на обід. Прекрасно, каже, але я не маю одягу такого. А в мене був тільки спортивний костюм Adidas і другий пумовський Шахтар. Подарували мені форму. Я до Юрія Свирідова кажу, а якщо я приїду на обід в спортивному костюмі, Шахтар, це, я думаю, каже, йому буде дуже приємно. Ну, я так і приїхав в спортивному костюмі. Ми зустрілися в опері в готелі з Сергієм Анатолійовичем, з Палкіним. Mm-hmm. Посиділи з ним, поговорили і разом поїхали до Рената mm-hmm. Леонідовича. Так, і ми приїхали... Ви хвилювалися, коли під'їжджали? Спочатку так. Ну, буквально після перших пару фраз мене все попустило. Та шикарна людина взагалі. А яким ви думали, який ви думали він? От яким ви думали його застати? Якось, ви знаєте, я якраз розраховував, що він отакий. Хвилювання було і за, як вам сказати, Рінат Ахметов. Тобто, я не знаю, як з ним говорити, про що спілкуватися. Він вас зустрічав особисто? Так. Завжди. Я вже в нього сім раз був. Сьогодні сьомий раз. Ви рахуєте, скільки разів? Так. Я ж хоч і бувший, але військовий. Так. Цифри для військового – це все. І завжди він зустрічає вас особисто і особисто виходить проводження. Завжди. Угу. Завжди. Ми сідаємо за стіл, п'ємо чай, їмо печення. І оце в нас кухонна розмова. Про політику, про там політику в інших країнах, звичайно, про війну. Просто от як друзі сидять на кухні, п'ють каву і розмовляють, от то така сама штука. Ми не обсуждаємо з ним ніяких бізнесів. У мене з ним немає бізнесу, в нього зі мною немає ніяких бізнесів. Слава Богу, ми друзі, хороші друзі. Маю надію, що з часом вже ще більше. Все ближчими друзями стане. Чого дружу з ним? Дуже світла людина. Я знайомий з усім керівництвом Шахтара, з працівниками, які в нього працюють. Не на нього, а в нього. Mm-hmm. Це дуже не важливо, звісно. Yeah, yeah. На когось, на когось працює. Так. Тобто, люди, які в нього працюють, вони такі всі світлі якісь. Yeah. Такі добрі. Я в опері, я коли приїжджаю в Київ, Ренат Леонідович дає мені номер, в опері я собі живу. Скільки я вже півтора року приїжджаю в Київ, я ні разу не помінявся, не побачив, що помінявся персонал. Текучки кадрів нема. Всім все подобається, все влаштовує. Прекрасно. Він, до речі, дуже мені сподобалася його фраза. В Донецьку, якщо не помиляюсь, він сказав. Донецьк може бути щасливим тільки в єдиній Україні. Yeah. Тільки в єдиній Україні. Він ж приїжджав 16 числа, 16 лютого він був в Маріуполі. В Маріуполі, так. І на Іліча, і в Азовсталі він був.
А 23-го він був тут. Президент запросив так. його. Да. 23-го. І він сказав, я нікуди звідси не їду. І по сьогоднішній день Ренат Леонідович в Києві. І жодного разу не виїздив нікуди так, з України. Так, він сказав, ніде не виїду, поки війна, і на футбол не піду, поки війна. Угу. Оце, так що, ну... Ви маю... хочете з ним піти на футбол? Я піду з ним на футбол по-любому. Ми вже домовилися. Так, мало того, ми домовилися, що справа і зліва сидить Палкін і Ахметова, а я посередині. І де цей футбол буде, скажіть? На Донбас-арені. Красиво. Ви вірите в те, що це так. станеться? Я не то, що вірю, я впевнений на 100%. Єдине, що... коли саме? Заття, так, коли саме. Якщо нам, я повторював в всіх інтерв'ю, говорю і знов скажу, якщо нам дадуть саме сучасну зброю в тій кількості, які потрібно, ми виграємо швидко. Якби нам дали F-22 «Раптори», все. Ми тобто... війну... виграємо би. Від постачання зброї залежить, коли ви з Рінатом Ахметовим підете на футбол. Так. Це так. пряма залежність. Пряма залежність. Він вам телефонує, Рінат Леонідович? Часто. Да. Та от при вас, який оцей телефонував. Да. Так, і з ним народження поздравляю, я його з ним народження поздравляю. Спілкуємось, навіть от деколи просто так. Я до нього намагаюся не дзвонити просто так. Людина дуже сильно зайнята. І просто «Алло, Ренат Леонідович, як у вас діла?» Ну, не цей. От. А він дзвонить. «Привіт, що там?» Супер. Дуже хороша людина. А я хотів зараз запитати, як проста людина, але ви не проста людина. Втім, ви бачили багатьох президентів України, не наочно, але бачили як президентів. Ага. Хто подобається найбільше? Кучма другий срок. Чому, скажіть? Я працював тоді на ринку, зарплата потихеньку росла, ціни дуже потихеньку піднімалися. Тобто зарплата росла скорше, ніж ціни. Так, да, краще люди жити стали. Я єдиний раз голосував в житті в 99-му році. Один. Я більше на вибори не ходив ніколи. Чому голосував? Щоб Симоненко не став президентом. Щоб Симоненко не став президентом. Все. І після того я маю чисту совість, я не ходжу на вибори. Ой, твій голос використають. Хай використовують. Я не ходжу на вибори. Я просто не бачу жодного кандидата, щоб за нього сказати от так, він. В мене нема жодних сумнівів, що таких хлопців, як ви, та передусім вас, будуть після нашої перемоги, коли відновиться політичне життя, активно тягнути в політику. Хай тягнуть. Підете? Я не хочу, щоб мене люди ненавиділи. От красень. Красень. І все. Ну, прийдуть до вас, кажуть, пане Діанов, такі як ви, наші герої, вам треба йти, створювати партії, йти до Верховної Ради, ставати президентами. Що скажете? Ну, от такі, як я, значить, ще є, от їх і питайте. От таких, як я, їх і питайте. А мене ні. Я кажу, відкрию майстерню, і чистий спокій, розумієте? Мені для щастя, ну, що для щастя потрібно? Улюблену роботу. Щоб всі були здорові і повний холодильник. Все. Для щастя більше нічого не... Улюблена робота. Да. А улюблена робота – це і є хобі. Да, звичайно. Все. І коли все співпадає, це і є щастя. Це і є щастя. Як в «Москва слезам не вірить», як той розказував, якийсь правитель Рима. Да. Да, капусту вирощували, да. Но зато какая у меня капуста. Да. Скажіть, Міша, ви розлучилися з дружиною 12 років тому. Так. В 11-му році. Потім після полону ви знов зійшлися. Ні. Цього не було? Ні. Не сходилися? Ні. Ото пишуть і брешуть. Я просто не читаю вже ту жовту пресу, мені вже говорили. Ні. Ми батьки нашої дитини, вона одна і я один. Але стосунки гарні, так? Гарні стосунки, ми спілкуємося, все нормально. Я ж кажу, ні вона про мене, ні про я про неї кривого слова сказати не можемо і не скажемо, бо немає нічого. Не зійшлися. Буває. Ну, так сталося. Дружина сьогодні є у вас? Ні, я один. Один? Ні дівчини, ні дружини немає.
мене є, я собі зараз створюю свою дівчину, майстерню. Мені більше нічого зараз не потрібно. Я прошу вибачення. Дівчата, придивіться, будь ласка, Михайло Діанов, наш герой, він один. Де ви? Що ви робите? Він один. Мене вже і на холостяк тянули, я відмовився. Так. Та де? Дівчина з'явиться сама по собі. Я 100%. Да, це так. Ходити, шукати, вишукувати. А не буде, значить не буде. Донька в мене вже є. Донька Катруся, скільки років їй? 22, 23 буде 26 листопада. І вже заміжня? Ні, вона зустрічається з хлопцем. Гарний хлопець? Гарний. Ви не заперечуєте? Зрост. А ну, якби він був якийсь злочинець-наркоман, ну, по-перше, вона би з ним нічого не мала в житті. Хороший, добрий хлопець, працює, по-моєму, мерчендайзером він працює. Угу. Їй з ним добре. Мій головне, щоб їй було. І батько теж добре тоді. Так. Якщо їй добре, то це. От з нею, до речі, 11 числа йдемо на футбол «Динамо Київ-Шахтар» у Львові. Так. Ви закінчили, я знаю, музичну школу. Так, по класу клас фортепіано. Між іншим, в Тернополі. В Тернополі, в першій музичній школі. Так. І знаю, що писали музику? Так. Досі пишете музику? Ні, зараз не пишу, зараз... Рука не дозволяє. Для того, щоб писати музику, треба сидіти грати. Постійно. Пальці ще так гарно не працюють. Не слухаєш ще так. Так, да? Я припустимо, там хвилину-другу пограв інтенсивно, все, вже чую, вже рука, ну, пальці починають боліти. Тому що тут променевий м'яз от повністю, він заклинений. Саме тому мене і зняли з військової служби. Я з Учайкіним, з Георгієм, да, був в тірі. Да. Стріляв з пістолета. От я відстріляв оці патрони, то в мене потім два дні рука отого боліла капітально просто. Ви бас-гітаристом мріяли, я знаю, стати. Так, ну я і був бас-гітаристом. Були? Це найулюбленіший, це найулюбленіший мій інструмент зі всіх, на яких я грав. Бас-гітара? Бас-гітара. Гітара така, ну басуха. Я перший раз в 99-му році почув Red Hot Chili Peppers, Californication, альбом. Нічого собі. І влюбився в бас-гітару отак. От саме з цього. Мені подарували на 19 років касету. Такий Валера Мельников, він сам бас-гітарист. Каже, я кажу, ні, гітара класна. Він каже, послухай. Я послухав і все. З Олею Поляковою як ви познайомилися? Шахтара передзвонили, сказали, що виділяється 1 700 000 гривень на фонд Полякової. Я кажу, ну окей, хочеш познайомитись? Окей, а я в опері був. Вона приїхала, і ми в цьому, ну, в ресторані сиділи, там познайомилися. Ну, я бачу в інстаграмі, ви в неї вдома буваєте періодично, так? А, був. Я був, ну як, я був не в неї, я був в Вадіка, в її чоловіка. Угу. Вона запрошувала. Та крайній раз 2 місяці в них був. Вони мене тако в полон взяли. У мене рука тоді не була відкрита. Я міг собі і поплавати, і рибу ловити. Uh-huh. Тобто я зараз відновлюю руку, намагаюся задоволення її відновлювати. Тобто майстерня, рука відновлюється. Спінг, рука відновлюється. Грати на гітарі, рука відновлюється. Я відмовився від всіх фізіотерапевтів, які тільки є. Тому що вони не знають, що вони тобі роблять з рукою. Вони починають тобі крутити руку, в тебе очі на лоба вилазять. Ти кажеш... Що ти робиш? А вона каже, терпі. Чого я маю терпіти? Це от, ну, давайте за 2 дні навчуся на шпагат сідати. Оце та сама штука. А їх не цікавить. Тому я просто почав плавати, грати і так далі. І дуже гарно відновлюється рука. Ну, от нижня частина, ну, тут ще проблема. Багато людей пишуть в соцмережах, що в Михайла Діанова роман з Олею Поляковою був чи ні? Ні. Взагалі. Там в неї чоловік. По-перше, який роман? По-перше, в неї чоловік. В неї, це по-перше. Так. По-друге, він постійно вдома. По-перше, він постійно вдома. По-друге, в неї є. Ми з Олею друзі, ми з нею нормально. Це ніяких навіть натяків ні з її сторони, ні з моєї не було. Ми друзі. А ті, ну, жовта преса. Мені Астафію приписували, бо я з нею сфотографувався.
Ми познайомилися з Дашою біля цього, біля Софіївської, то вона була зі своїм коханим. Ми посиділи там, поспілкувалися і тако сфоткалися. Все, Діану вже застав його. А ще Оля якраз мені скидала смс-ку. Сьогодні Астафєва, завтра Полякова там. Чи... І Оля пише мені, дивися, сміється, тебе вже зенять, каже, то на мені там. Ви знаєте, ноги завжди приводять туди, куди мусять привести. Так. От нас ноги привели сьогодні в центр Києва, в центр столиці України, на Майдан, де було багато величних подій. Хлопці, давайте ми повернемося зараз, щоб люди побачили Київ. Київ за нами. Михайло, що таке для вас перемога? Перемога – демілітаризація Росії. Давайте сформулюємо. Демілітаризація Росії. Їм треба знищити повністю потужну зброю. Військовий потенціал. Залишити їм пістолети для поліції, для свого порядку. Щоб могли застрелитися. Так, луки можна, пращу. От, трибуше вже не можна, тому що може закинути далеко. Тобто, якщо без шуток, в нас вибору іншого немає. Їм треба знищити зброю. От демілітаризацію їм треба зробити повністю, тому що нам жити з ними вічно. Оце перемога. Так? Не вихід на кордони 91-го року. Вихід на кордони 91-го року, і потім ми будемо жити як Палестина з Ізраїлем. Да. Ті все рівно будуть по нас стріляти, і це їм треба вникнути, треба повністю забрати зброю, ну, знищити. Угу. І все. І хай собі живуть, то щоб в них пушок не було. Ви вірите в те, що за нашого життя, і навіть за життя наших дітей це можливо? Щоб ці горіли, ці мавпи забрали цю гармату? За нашого життя по-любому, ну, бо він ж здохне скорше. Мене більше цікавить, кого вони після нього хочуть бачити. От що мене цікавить. Тому що Пригожина вбив, це єдиний конкурент в нього був. Якби Пригожин був живий, там певно він би виграв вибори. Чого він не дійшов до Москви? Ну, дурак. Просто дурак. Може, не хотів. Ну, до не хотівся. Де зараз? До не хотівся. Якщо вже ти взявся за справу, тим більше ти ж бачиш, тебе зустрічає повністю населення з квітами. Да. Вали до Москви і ставай президентом. Що в Пригожин, який би, да, він сволоч, він скотіна, так далі. Він але, так, але він ніколи в житті про українську армію кривого слова не сказав. Він з повагою до армії відноситься. Це правда. Так. Віддавав належне. Так, як до ворога, як до противника. Так. Як і коли, на вашу думку, закінчиться війна? Я хочу сказати, що в цьому місці, ви це зараз кажете, ваші слова можуть виявитися пророчими. Війна закінчиться нашою перемогою тільки, повторюю і ще раз, тільки за допомогою Заходу. Самі ми не справимось. Ніяк. Це неможливо. В першу чергу і за кількості їхньої. Якби в них не було стільки народу, було б трошки легше. Нам потрібна, я ж кажу, нам потрібна американська зброя. Де ті чешські снаряди 800 тисяч? До сих пір ніхто не бачить. Мільйон навіть. Ні, ну він сказав 800 тисяч. Дайте зараз 800 тисяч на фронт, та наші розвалять там все, що тільки завгодно. Тим більше, що це 155-й калібр, високоточний. Да. Це не 152,4 оцей і 122-й, ну так собі, а там реально. Нехай треба, щоб наша влада все ж таки щось трохи чухалась поскорше і вибивала з них ту зброю. Яка мрія у вас? Зараз тільки одна. Всі остальні мрії в мене здійснилися. Війна, щоб закінчилася. Більше мрій нема. Все решта нормально. Я скажу, відкриваю майстерню, це мрія дитинства мого, щось такого. Тому що гітару легше придбати, а майстерня вже станки, ту всю штуку, це набагато складніше. Ну, от, і от мав заощадження, які з армії, і от мені вистачило, щоб... Так що зараз будується майстерня. Ви знаєте, я дивлюся на ці каштани, згадую пісню прекрасну про Київ, знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є. Я вам дякую, що
за те, що ці каштани квітнуть для нас, що ми вдома. А велика ваша заслуга і ваших побратимів в тому, що тут нема росіян. Так. І що хвиля дніпровська б'є не для них, і каштани цвітуть не для них. Так. Нехай швидше буде перемога. І я певен в тому, що всі українці будуть пам'ятати ваш подвиг, подвиг українських воїнів, і завжди будуть вам дякувати. Будь ласка. Дякую, Міш. Будь ласка.